Puxa! Из дієвих методів профілактики туберкульозу. Ви самі розумієте, гарантія більше, що ми його вилікуємо, а якщо ми вилікуємо туберкульоз, значить резервуар інфекції буде зменшуватись, і кількість людей, які зможуть заразитись на туберкульозу, воно буде теж обмежена. Далі я хочу сказати, будь ласка, для того, щоб вирішити питання керованості епідемії, ви самі знаєте, що ми ряд років створюємо можливості вирішити питання, як її керувати. Ну, по-перше, для того, щоб керувати епідемією, необхідно залучення державних управлінь та відомств. Тому що самостійно тільки медики це питання не вирішимо, тому що це соціальна проблема. Також ми говоримо під егідою влади, необхідно активізація роботи координаційних рад з питань протидії туберкульозу, ВІЛу, тому що з вами сьогодні проводимо, для того, щоб акцентувати увагу на цю проблему. Необхідно, щоб піднімали питання дотримання інфекційного контролю, тому що під час контакту з хворими на туберкульоз, які приходять до лікарень, приходять до лікарів сімейних, необхідно вирішити питання контролю інфекційного, для того, щоб ми не проводили перезараження під час спілкування. Велику роль на сьогоднішній день, і я це бачу особисто, раніше якось ми, може, не цього не розуміли, 10-15 років тому, але на сьогоднішній день велику роль грають неурядові організації. Ви самі знаєте, що на сьогоднішній